Всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється офіційний автомобіль Toyota Land Cruiser Prado 2017 року випуску. У автомобіля 131 тисяча кілометрів пробіг. Ось так він виглядає по кузову. Фарбовано у автомобіля лише кришка багажнику. Окрім цієї деталі, весь автомобіль в рідній фарбі. Встановлена нова зимова гума. Ось так він виглядає по колу. В салоні. Ось так виглядає автомобіль по салону. Помилився, вибачаюсь, 137 тисяч кілометрів оригінальний пробіг. Також є камера заднього виду. Задній ряд сидінь виглядає ось так.